Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про багаторічну допомогу військовим від Дніпрян та важливий збір для наших хлопців. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця благодійного фонду «Амулет України» Ірина Білан. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ірино, і принагідно вітаю з Днем волонтера. Це почесний день. Дійсно, ви виконуєте величезну місію, ви підтримуєте, наближаєте нашу перемогу, і ви завжди поруч тоді, коли потрібні нашим хлопцям. Дякую вам за це від імені всіх українців. Дякую. Розкажіть, будь ласка, сьогодні таке свято, можна сказати, ваше, з чого ж воно почалося і як воно почалося? Чи дійсно відчуваєте це свято? Усім добрий день. Сьогодні наше свято почалося з того, що на пів у четвертій ранку до мене зателефонували хлопці, які їхали на Бахмут. Вони були в районі Олександрії, там вони забирали автівку і їхали на Бахмут і запитали, не можемо ли ми чимось їм допомогти. І в 4 утра почалась загрузка. Ми загрузили хлопцям всім необхідним, це були сітки, їжа швидкого приготування, термобелизна. Ми їм дали пару буржуйок, в нас були. Дуже просять усі хімічні світильники. Так. Але вони не дешево коштують. Найдешевше, яке ми знайшли, коштує 260 гривень. Такий, щоб подольше попрацював, він стоїть 480. Вони одноразові. Він горить там 5-7 до 9 часів. Він освічує, саме допомагає хлопцям в окопах. А як же? Це окопи, це десь якась засада в лісу. Це то місто дислокації, де не можна включити генератор і де нема звичайного освітлення. Тому це дуже важливо зараз зібрати саме дуже, на цю допомогу. Дуже. Вони дуже їх просять. Термообігрівачі для рук, хімічні обігрівачі для рук і ніжок, і термосвітильники. На те, на друге дуже потрібні кошти, але їх нема. Пані Ірино, хочеться, щоб ви згадали взагалі, з чого і коли ви почали волонтерити, як прийшла така думка, що я потрібна зараз і з цього я починаю робити. Розумієте, слово волонтер – це добровільний допоміжник. І ніхто нікого ні до чого не винуждав. Просто почалась війна, у мене маленькі внуки. Я не хочу, щоб вони були рабами. Ніяк не хочу. Чим більш дивлюсь, що проходить у Росії, тим більш не хочу, щоб те саме було тут у нас. Ми чудово жили, в нас все було гарно. В нас цвіли сади, дітки ходили, садики, школи. Ніхто нікого ніколи ні в чому не принищував. І тому, коли нас захотіли поставити на коліна, я вирішила, що я не хочу. Оскільки я вояка так собі, в окоп мене не закинеш, а потім відтоді не витягнеш. Я вирішила, що буду допомагати, чим зможу. Ясно, що кожен вояка купити собі все необхідне не може. На це в нього нема ні сил, ні коштів. І потім він, коли йде воювати, він бере саме необхідне. А далі потреба вже виростає по місту. Комусь треба лампочка вкрутити у світильник, а кому термо, а кому потрібна фуфайка, а кому потрібні якісь кросовки. Тобто у кожного підрозділу, у кожного різного міста дислокації зовсім різні потреби. І без нашої допомоги хлопцям дуже-дуже погано. Дуже. Тим паче, що русня постійно тращить їх якісь склади, якісь міста дислокації. У них тільки що було усе, а через якесь час нема нічого. Це знову потрібно збирати. Вони купують собі бронежилет. Так, вони перший купують самі, але він біг, десь зацепився, щось обірвалось. Та у нього було поранення, плита вже негодна. Йому потрібно допомогти, раз він за нас там воює. Як ось часто так чуємо, так волонтерам говорять, ви ж вже на це збирали, ви ж вже відправляли це. Де воно дівається? Дійсно, бо обставини так складаються у наших хлопців, що їм потрібна допомога щогодини і щохвилини наша підтримка. Ви знаєте, я завжди кажу, ви вчора їли, а чого ж ви сьогодні знову йдете до холодильника? Ви так вчора їли, сьогодні їли, а вони хочуть так же.
точно так же, як і ми з вами. Пані Ірино, з якого року ви почали волонтерити і скільки в вашій команді людей, які допомагають вам це все збирати і організовувати для хлопців? Розумієте, волонтерство в нас почалось трішки раніше, чим почалась війна. Я ще керівник кінологічної спільноти, яка теж називається «Амулет України». І ми почали з бездомних тваринок. Ми допомагали, підгодовували бездомних тварин і допомагали приютам. От з цього, в принципі, почалося сам принцип волонтерства. А благодійний фонд ми відкрили в марті місяці, як тільки почалась війна. Повномасштабне вторгнення. Так, да, зразу. Скільки вас у команді? Хто ці люди? Ой, у команді нас дуже багато, і ми по всій Україні. У мене є мої ребята-волонтери у Львові, у Києві, у Рівному. У Дніпрі це більш 50 людей, які на різних фронтах працюють. Хтось плете сітки, хтось готує обіди, хтось розвозить це по дитячим притулкам. Є група, яка займається дітками, є група, яка займається тваринками, є група, яка займається безпосередньо військовим напрямком, і є ті, хто їздять напередок. Тобто це така комплексна допомога не лише нашим захисникам, а й всім, хто зараз потерпає від наслідків війни. Пані Ірино, є це якісь окремі військові частини чи бригади наших військових, яким ви допомагаєте, чи будь-хто, хто звертається до вас, ви всім націлено допомагаєте? До нас може звернутися будь-хто. В нас був такий випадок, я на заправці заправляла машину, а ззаді у мене є наклейка «Волонтери Дніпра». На касі до мене підходить військовий і каже, а цей номер дійсний? Я говорю, так. А якщо я телефоную, як я йому стою, кажу, алло. Він каже, ви можете мені допомогти? Я говорю, ви воюєте? Він каже, да. Я говорю, можу. А коли? Я говорю, поїхали зараз. Так трапилося, що у хлопця була зовсім розорвана плитоноска. Він показав дві плити і каже, мені їх нема куди засунути, а волонтери кажуть, зараз нема. А в мене вона якраз була. Ми поїхали на склад, я йому передала плитоноску, для хлопців там всяких смакуликів надали. Ось так. Дійсно. Місце щасливої зустрічі, випадок який. Обична АЗС. Є в нас, звісно, і наші улюбленці. Це батальйон «Людь», якому ми допомагаємо з першого дня. Це 74-та бригада, це 98-та, 93-та, 23-та і 25-та. Це от такі наші прям улюбленці, такі які захоплені. Які точно вже без вас не можуть. Ні, ні, ми без них теж ніяк. Ні, як ми без них, ніяк без нас. Пані Ірино, от в рамках вашої допомоги, ви ж відвозите, як я розумію, це все, що вдалося назбирати там спільними зусиллями нашим хлопцям на передову. Які напрямки, де ви побували і що там бачили? Ми об'їздили усю Донеччину. В нас є партнери, це компанія «Ягідний дар», вони взагалі неймовірні. Вони для фонду подарували автівку. В нас є тепер спринтер-бус, який бороздить простори України. Я дуже-дуже вдячна і дуже щаслива. Кажуть, що таких чудес не буває, буває, клянусь вам. І от вони нам назавжди передають смаколики для хлопців. Це може бути серед февралю редиска, це може бути в іюлі мандарини. Коли ми це привозимо до хлопців, вони, звісно, шоковані тим, що це трішечки домашнього тепла. Так. Ми об'їздили усю Донеччину, ми об'їздили усю Херсонщину і Запорізьку область. Оце три напрямки, ми колесимо від одного до другого. Наскільки складною буває дорога? Можливо, згадаєте якусь одну із поїздок, яка, там десь життя на волосинці трималося ваше або хлопців. Якісь обставини склались так, що воно відклалось в пам'яті надовго? Так, це була одна з наших самих перших поїздок, це була Донецька область, і ми тоді їздили не до хлопців, а ми їздили до мирного населення, яке тільки-тільки було деокуповане. Це був кінець жовтня, ноябрь. Кінець жовтня, початок листопада, це тільки була деокупована Ліманська і Ямпільська напрямки.
І ми приїхали, це був жах повний. Боже, мене аж слова в рту путаються, вибачаюся. Суцільний жах. Це був повний жах, коли люди, вони плакали, коли ми їм в руки давали хліб. Драка була за корм для тварин. І в один з таких разів жінка одна стає, вона отак бере руки, от сюди кладе батон. Звичайний наш батон хліба, до якого всі звикли. Вона його так гладить, як дитинку новорождену. І каже, хлібчик рідненький, я тебе в 9 місяців не бачила. У нас плакала вся команда. Коли ми почали роздачу гуманітарної допомоги, за нами було влучання в дом. Воно було далеченько від нас, але за нашою спиною почали складатись балкони. Оце був жах, звісно, страшний. Це, ну, мабуть, таке саме ярке враження. А так, кожна поїздка – це куча емоцій, коли хлопці раді. Вони тебе бачать з тими пиріжками, з тими домашніми якимись смаколиками. І хто як діти, а хто як батько обнімають, бо там вони ж від 18 до 60 є. Тому от як би там... Дійсно, дуже чутливо і доволі небезпечними такі бувають поїздки. Бувають, так. Да, ну, коли кажуть, що я нічого не боюсь, ну не вірте, це божевільна людина. Нормальна людина повинна боятися і за себе, і за других. Це, ну, правда, страшно. Але рабами бути трішки страшніше, мабуть, тому так, і їздимо. Звісно, і всі ми рухаємось до того, щоб тому наблизити їздимо. Нашу перемогу. Пані Ірино, в цьому сезоні, от коли вже похолодало, відчутно похолодало, стало сиро і складно нашим хлопцям, чи бували там на позиціях, вже до них їздили щось, можливо, карпеточки? Да. І їздили, і хлопці приїжджають, просять допомоги. Зараз, розумієте, в чому сама велика біда? Народ вирішив, що вже, ну, мабуть, досить допомагати, хай вони самі. Дуже часто чуємо, в них зарплата 100 тисяч, а у мене 5. Чого я повинен йому допомагати? Та не питання. Іди і ти за 100. Так. Іди за 100. Да, мабуть, у нього і правда оклад 100 тисяч. Але на ці 100 тисяч він потрібен купити собі гарну каску, щоб голова не відвалилася. Він повинен купити собі гарний броник. Він повинен купити собі оптичний приціл. Це хоче кожен вояка, ну кожен. Потрібні наушники, потрібні перчатки, а взуття. Біг по лісу, зачепився ногою за корягу. Берці, вони стоять 8-10 тисяч. Це такі, які, ну, добрі, не промокають. Біг, зачепився за корягу, подошви відвалилися. Де в лісі йому їх поремонтувати? У медведя чи у волка? Прийти, сказати, приклій мені подошву? Йому потрібні нові. Ми раз були шоковані, в февраль мінус 20, ми приїхали в Харківська область до хлопців, привезли їм гуманітарку, виходить хлопчик в літніх шльопках. Я кажу, боже, що в тебе на ногах? А він каже, у мене отпала подошва, я її смолою приклеїв, жду, поки остине. Ми підходимо, костер в банки з-під консерви, він розтопив кусок смоли, одідрав від криші, розтопив, сидить собі, льє ботинки, бо нема другого. Вибору нема. Так, штани треба біг далі. Одірвав, куртка намокла, порвалась. Ви, любі друзі, я звертаюсь до вас, вийшли з роботи, у вас намокла куртка. Ви її повісили на тремпель, відкрили шкафчик і достали наступну. І утром усухисенько пішли на працю, а у хлопців цього нема. У них вона одна. І на сніг, і на мінус 20, і на плюс 10. Вона одна, одненька, одна. Тому, ну, коли у того, хто нічого не робить, відкривається рот, чому я довжен допомогти, він просто повинен подумати, а якщо ти нічого не робиш, і я не буду, і ніхто не буде, чим це все скінчиться? Пані Ірино, ми знаємо, що волонтери часто страждають і від втоми, від емоційного вигорання. Коли бувають такі миті, просто опускаються руки. Чи було це у вас? І ще взагалі ваша родина, що вона говорить про вашу роботу? Ну, мені дуже пощастило, бо моя родина за мною йде в ногу. У мене чоловік вже в тому возрасті, що його не дуже хватають у військомат,
Тому він, ну, помимо того, що він працює на своїй основній праці, він ну, постійно їздить за мною до хлопців. Тому осуду ніякого нема. Діти, вони теж усі зі мною. Моя невістка, вона курірує напрямок дитячі дома. Ми от буквально у неділю возили діток у Беріленд. Наші опять-таки партнери «Ягідний дар» подарували чудові синка свято. Ми 30 діточок відвезли в Беріленди. Були Дід Мороз, подарки, йолки. Це були дітки-переселенці, дітки з тяжелими дуже умовами життя. Для них це було свято. Тобто моя родина зі мною йде в ногу. Але депресія була і не один раз. Коли ми виставляємо збір в інтернеті, ну, як би автівку нам подарували, да, вона є. Ну, що таке благодійний фонд? Благодійний фонд – це організація, яка не може нічого заробити. Я не маю права відкрити якесь прибильне підприємство для фонду, бо в мене не прибильна організація. Я можу тільки отут взяти і от сюди дати. Я можу у когось попросити картоплю. А от, допустимо, у цієї організації, у неї багато крупи, але нема картоплі. Я можу дати частину картоплі поміняти на крупу. І ось так проходить робота любого благодійного фонду. Але поїхати к хлопцям, помімо автівки, потрібно що? Паливо. Так. А це такий страшний кусок фінансового розходу. Донеччина – одна поїздка – 8-10 тисяч. Херсонщина – одна поїздка, 8-10 тисяч. На Запоріжжя – це десь, ну, поближче, це десь около 5. Це так, загрузити потрібно нормальну машину і з'їздити хлопцям не з пустими руками. Де їх брати? Починаєш просити, об'являєш збори, і почалося. Ці волонтери, коли вони вже понажеруться, машин собі понакопили. Була ціла комедія, коли ми пригнали з Польщі по заказу воєнних автівки. Це було два джипи, які наші польські друзі передали для військовослужбовців. Але для того, щоб віддати машину воякам, в нас є золоте правило. Ми на них десь неділю їздимо самі, щоб виявити усі дефекти. Недоліки, так. Ми їх усі устраняємо і віддаємо машину вже в повній бойовій готовності, як то кажуть. І пішло у мене у дворі. Боже, позажирались волонтери. Ви дивіться, не одну, дві вже машини собі притягли і їздять. Ну, тобто, розумієте, є таке прислів'я, чоловіка не можна обідити. Так. Він може обідитися тільки сам. На вашу думку, що може змінити отакий принцип, підхід наших людей, погляд їх на саме волонтерську діяльність? Чому у них так складається? Ну, розумієте, ну от мені не приходить в голову, що хтось із волонтерів щось краде. Бо, мабуть, тому, що я цього не роблю. Я не звикла думати про людей плохо. Навіть якщо хтось ворує, ну воно ж все одне боком вилезе. Не сьогодні, завтра. Ти сьогодні украв гроші, завтра у тебе згоріла хата. Післязавтра у тебе вилізла якась болячка. Життя ж воно величина постійна. Десь недобор, десь перебор. Як правило, кажуть ті, хто можуть це зробити. Ось як думаю. Пані Ірино, повернемось до того, що конче необхідно зараз нашим хлопцям. Ви зазначили хімічні світильники, хімічні обігрівачі. Як можуть люди долучитись до допомогти зі збором? Ми вам предоставили свої реквізити. Це офіційні счета в банку нашого фонду. Це не мої персональні картки. Це счет фонду. І усі придбання будуть йти офіційно через рахунок. Світильник один стоїть 400 гривень. Там 400 з невеликим. Це ті, які працює подовше, які працює поменше, 200 з чимсь. Якщо ми виставляли, є наші сторінки у Фейсбуці, в нас там є пост. Я писала там, люди, відкажіться від однієї філіжанки кави. Це 50-60 гривень. У Дніпропетровській області 1,5 мільйона, плюс-мінус. Якщо кожна людина хоча б одну чашечку кави відмовиться і перечислить волонтерам, ми усю армію знайдемо цим світильникам, і не тільки наших підопічних хлопців. Але люди чомусь
Тому не зупиняємось, долучаємось до зборів і наближаємо разом нашу перемогу. Дякуємо вам, що ви є в Україні. Дякуємо, що ви є у наших захисників. Дякую. Бажаємо вам наснаги, натхнення і здоров'я. Дякуємо вам. Дякую. Я хочу вам виразити велику-велику подяку за те, що підтримуєте нас, допомагаєте нам достучатися до сердець людей. Ми дуже-дуже нуждаємося в вашій допомозі. І якщо хтось не довіряє мені або такому другому, як я, у кожного українця є якийсь друг-волонтер. Своїм довіряєте? Допоможіть своїм. Хай вони придбають для хлопців необхідні речі. І тоді ми намного-намного швидше завершимо цю усю війну. Дякую вам, пані Ірино. Разом до перемоги. Нагадую, ми сьогодні говорили про допомогу військовим від Дніпрян та важливий збір для Збройних сил України. В гостях нашої студії була керівниця благодійного фонду «Амулет України» Ірина Білан. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.